Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». Вчора президент Зеленський підписав указ, хто від України має право взагалі говорити на міжнародній арені. Я хочу зачитати, а потім обговоримо. Установити, що з офіційними заявами та коментарями з питань зовнішньої політики України та з ініціативами міжнародного характеру можуть виступати лише президент України, прем'єр-міністр України і міністр закордонних справ України. Я так розумію, що цей указ виданий саме для цих колишніх політиків, Гройсман, Яценюк і інші, вони постійно ходять по якихось конференціях міжнародних і розповідають, і роблять якісь заяви, що от ми, Україна, маємо робити то, якісь ініціативи оголошують. Ну найбільше цей указ однозначно створений для Порошенка, тому що той взагалі, ну там, для свого олігархічного ЗМІ він сам робить все. Тобто він і ведучий, і клоун, і жартівник, і політик, і президент, все, що завгодно. Сьогодні вийшло інтерв'ю, яке теж пов'язано з цим указом, і він там розповідає, які важливі зустрічі в нього пройшли в Польщі, що нібито ще якісь будуть зустрічі, хоча це все, ну, як на мене, повна ахінея, тому що спочатку він говорив, що буде 3 дні, а то вже 5-й день, і ще якісь зустрічі, що на тих зустрічах він там практично консолідував всіх міжнародних партнерів України підтримати нас у боротьбі з Путіним. Практично вони вирішили, які санкції будуть вводити проти Путіна, якщо він нападе на Україну, що там буде 2 пакети, має бути такий пакет і такий пакет. Таке враження, знаєте, ну що всі люди дурні. З ним туди приїхали ці журналісти з його прямого каналу, тому що це його канал, ну, які журналісти вільні будуть їздити за якимось політиком по країнам, щоб показувати, як він там проводить які зустрічі. Ну і знаєте, що от мені здалося? Що от це інтерв'ю, ну, воно виглядало абсолютно жалюгідно. Видно, що Порошенко зрозумів, що от ті всі нападки на владу, атаки на Зеленського не пройдуть даром, що є підозра і буде подальша реакція і правоохоронних органів, можливо, і РНБО. І він, ну, не думає про зовнішню політику. Він розказує для споживачів прямого каналу, для телеглядачів, які дивляться його телебачення, що це він все зробив. Ну, я думаю, що люди не мають це вірити, тому що це хінея. Такі рішення, як санкції, як підтримка партнерів, вони вирішуються на рівні президентів. Ну, це і так всім зрозуміло. Не можна в це вірити, навіть якщо ви дивитесь «Прямий», «П'ятий» чи «Експресо». Це просто ахінея, яку вам впарюють для того, щоб ви підтримували цього бідного чоловіка, проти якого оголосили підозру. Як на мене, я давно кажу, підозра там є, і там є склад злочину, державна зрада, і його треба за це притягувати. Але про це трошки пізніше. Так от, я думаю, що він чітко зрозумів, що просто так, ну, це все не пройде, що він не зможе, як завжди, сіли, порішали між олігархами, там, закрили справу і все. А тут треба буде боротися. До речі, боротьба його вже триває. Ну, і оцей указ, абсолютно правильне рішення, щоб отакі люди, як Порошенко, знаєте, коли вони там десь виступають на Заході, щоб їм наші дипломати, посли, показували, слухайте, ну, ви, Петро Олексійович, ви вже були президентом, їдьте там собі на пенсію, десь їжте цукерки рушем, та й все. Чого ви ходите і розповідаєте, які санкції про такого ведуть, тому що це неправда. Ви просто говорите неправду для того, щоб люди, які дивляться ваш телеканал, вони вас підтримали. Тепер щодо захисту Порошенка. Сьогодні він мав прибути на допит, але він за кордоном, однозначно він не прийшов. Прийшли його адвокати, оцей російський адвокат Новіков. Ну, як на мене, це взагалі якась катастрофа. Таке враження, знаєте, що партнери Порошенка з Росії, з якими він ввозив вугілля в Україну і фінансував терористів, так от вони йому надали адвоката, щоб якось більше йому допомогти. Знаєте, українські адвокати не можуть, треба російського адвоката, щоб він йому допоміг. Так от, вони прийшли в ДБР, подали купу клопотань, там допитувати різних чиновників, я так розумію, і Зеленського, напевно, і звернулися з заявою про злочин Зеленського, щоб його притягнули до відповідальності, що він знищив енергетичну систему нашої держави і що закупляв там вугілля в агресора. І цю заяву зареєстрували, так як сказали адвокати. Ну, як на мене, з цього нічого не буде, тому що це повна ахінея, і це і так всім зрозуміло. Просто вони роблять таке шоу, що нібито Порошенка, він не тікає, от ми, адвокати, прийшли, нас підтримали депутати, і ми боремося за нашого чесного, найчеснішого гетьмана всієї України Порошенка. Ну, але це виглядає слабко. Це виглядає слабко, тому що сильно було би, якщо би прийшов Порошенко і сказав, я не винен, от вам доводи, то-то, то-то, то-то і то-то. От такий маємо сьогодні фарс. Що найцікавіше з того всього, що ці адвокати дали інтерв'ю, і в цьому інтерв'ю вони побоюються санкцій РНБО, тому що, ну, РНБО, наше законодавство, передбачає введення санкцій за фінансування тероризму, а Порошенка в цьому звинувачують. Ну, як на мене, якщо вони цього бояться,
то владі нема чого очікувати. Якраз під Новий рік це був прекрасний подарунок і для Порошенка, і для українців. Тому що боротьба з олігархів має бути триваючою, має бути ефективною. А санкції зараз, поки що в нашій державі, найефективніший інструмент. Тому я думаю, що всього можна очікувати, і держава може ввести санкції проти Порошенка. Тим більше він переховується, не хоче приїжджати в Україну і ходити на допити. Також може бути і міжнародний розшук, якщо він не повернеться в нашу державу. Хоча адвокати кажуть, що Порошенко ніколи не подарує, він завжди повернеться і не буде у вас шоу «Порошенка політ-іммігрант». Він буде в Україні. Так чого ж він не приїжджає? Ми його всі чекаємо, всі його чекають, і правоохоронці так само. Друга цікава деталь, я вже про неї розповідав. Адвокати в інтерв'ю сказали, що Порошенко знав, що постачається вугілля з Ордло, він цьому не перешкоджав, що це питання уряду, це уряд займається постачанням вугілля, тобто це питання до прем'єр-міністра, до міністра енергетики і до правоохоронців, яким дали завдання забезпечити енергетичну безпеку нашої держави, і вони її забезпечили. Тобто до Авакова, до Яреми, генерального прокурора, і до Наливайченка. Я так розумію, що скоро їх всіх будуть допитувати, і я думаю, що вони захищати Порошенка не будуть. Адвокати Порошенка дуже захищають Демчишина, який знаходиться в розшуку і теж має оголошену підозру заочно, що він нібито все робив правильно. Знаєте, це виглядає просто ахінею. Як ви можете людям впарювати цю хрінь, вибачте слово, і всі ЗМІ це публікують, і ЗМІ олігарха Ахметова, і Українська правда, всі це розповідають. Так розповідайте людям правду. Правду людям розповідайте. Вони підробляли документи. Тобто це вугілля не їхало з Ордло, а нібито їхало з української шахти і їхало нам на нашу територію. А реально є відео, де знімали журналісти, що це вугілля їхало з окупованої території. Я вже розповідав, що Порошенка і його коаліція визнала ДНР і ЛНР терористами 27 січня. І потім ще півроку возила вугілля і підробляла документи. Так що це таке? Що це не злочин? Це злочин. Це державна зрада і фінансування тероризму? Абсолютно. Я не знаю, знаєте, для кого розраховані оці всі тези цих адвокатів? Хіба, знаєте, для людей, які дивляться прямий канал, де Порошенко розповідає, що він там домовився, що проти Путіна введуть санкції. Хоча, з ким він там домовлявся? З експертами якимись польськими? Це виглядає абсолютно смішно. Але я думаю, що оця стратегія захисту адвокатів, вона не спрацює, тому що Яценюк, Аваков і всі інші, які в цьому приймали участь, вони Порошенка захищати не будуть. Хіба вони з ними домовляться, що вони готові на себе взяти відповідальність. Я думаю, що слідство з задоволенням зробить їх свідками, і які будуть обвинувачувати Порошенка. Тим більше, я думаю, що там вже є свідки, які давали покази і обвинувачують Порошенка. Той самий Кузяра, ті самі працівники Альфа, які возили гроші, ті самі керівництво Альфі. І цікаво, який би був допад в Грицака, бо я про це вже і так говорив. Наступне питання. Путін сьогодні проводив прес-конференцію, багато говорив про Україну, назвав Зеленського нациком, навіть не назвав, сказав, що Зеленський як президент підпав під вплив націоналістів, нациків, він так і сказав. Також він сказав, що такої держави, як Україна, не існувало, що там половина України – це історичні російські території, які відібрали, і цю державу Україна створив Ленін, і такого не мало бути. Взагалі, що постійно з України йде нагнітання, що Україна хоче військовим шляхом вирішити питання Донбасу, але ми не дамо, напевно, вони готуються до війни. І це він, до речі, сказав, коли його запитали, чи нападе Путін на Україну. Він сказав, ні, це не ми, це Україна готується до війни. Так от, він не знає, як жити з Україною, тому що з України роблять таку антиросію, і постійно йде пропаганда проти Росії, накачують Україну зброєю, тобто в будь-який момент може вибухнути. Тобто Путін вже так натякає про те, що Україна хоче напасти на Росію, або Україну використовують, щоб як такий таран, щоб напасти на Росію. Як на мене, це абсолютно повна ахінея. До речі, наше Міністерство закордонних справ відповіло, що це Росія не виконує Мінські домовленості, не виконує рішення саміту Нормандської четвірки, а Україна навпаки постійно хоче миру і хоче про нього домовлятись. І перемир'я, яке от зараз там затверджено, що Україна про це говорить. Але Росія взагалі не збирається нічого робити, а тільки ставить ультиматум, такий, як вони ставлять в цьому світу. Що цікаво, Путін каже, що от вони запропонували свої пропозиції, всім відомі, що ні Україна, ні інші пострадянські республіки не вступають в НАТО, а у інших членів НАТО забирають їхні ракетні
озброєння, які можуть вдарити по Росії, і переносять далі, і тільки з дозволу Росії проводяться військові навчання. І Путін сказав, тепер м'яч на полі міжнародних партнерів, ми хочемо мати чітку відповідь. Ну, знаєте, складається з цього всього таке враження, що просто Путін робить отаку накачку, ставить ультиматуми, розповідає, щоб хоч щось отримати. Тому що, ну, зрозуміло, ні Польща, ні інші країни НАТО, ні Литва, Латвія, Естонія не погодяться забирати зброю зі своєї території, не погодяться погоджувати з Росією якісь військові навчання. Та й Україна ні на що погоджуватись не буде. Україна має намір, записаний в Конституції, вступити в НАТО. І НАТО має приймати рішення. А якщо НАТО не буде приймати рішення, значить в Україні не буде іншого виходу, як виробляти ударну зброю і захисну зброю в себе і розробляти її в великих об'ємах і масштабах для того, щоб ми могли захиститись від Росії. Тому що не буде іншого виходу. Просто. І те, що Путін зараз робить, він накачує, розповідає, оце ультиматум виставляє, щоб хоч щось отримати від цих перемовин. А я нагадаю, що, як заявили в Білому домі, що все ж таки представники Росії і США почнуть перемовини після Нового року, хоча Євросоюз вимагає, щоб там були теж їхні представники. Ну, я думаю, і Україна теж має вимагати, але Росія тоді не захоче вести перемовини. Ну, Путін, як завжди, в своєму, знаєте, такому амплуа, в жартівливій, погрозливій манері погрожує Україні вже 8-й рік. А Україна живе і має Путіна в носі. З вами був я, Дмитро Разумовський. Обов'язково прокоментуйте кожне питання, що ви думаєте по них. Поставте лайк, поширте відео та будьте здорові.